Володимир Рудківський. Джури козака Швайки. Книга перша. Частина перша. Втеча з рідного дому. Читає Дмитро Щобутюк. Смерть Гафура Аги. Березень 1487 року. «Лети, вітрику!» – знеможено прохрипів вершник. «Тепер або пан, або пропав!» Кошлатий кінь скосив на вершника налите безмежною втомою око. З водил зривалися клапті рожевої піни. Вже котрий день майже без відпочинку скаче вітрик, аж з самісінької Ворскли. Відтоді, як господар відволік на себе увагу великого сторожового загону татар-ногайців. Тоді, правда, у нього був ще один кінь, такий самий кашлатий і швидкий. Та вчора пополудні наздогнала його татарська стріла. Тоді ж було поранено й господаря. «Давай, вітрику!» – з зусиллям шепотів вершник. «Давай, друже!» Йому було зле. Пекучий біль забивав свідомість. Час від часу вершника хилило то в один, то в інший бік. Та все ж він знаходив у собі сили підводитися і навіть озиратися назад. Хоча перед очима стояв такий туман, що годі було щось розгледіти. Ліва вершникова рука безсило звисала уздовж тіла. Одежа набрякла від крові. Вершник міцно стулив повіки і знову розімкнув їх. Стало начебто трохи відніше. Ліворуч простяглися неозорі дніпровські плавні. Будь-якої пори там можна було заховатися. Будь-якої, окрім цієї. Нещодавно розтанули сніги, і грузька чорна багнюка закрила підступи до очеретів. Праворуч тягнувся неозорий степ, рудий від торішньої трави і рівний, мов, стіл. Від пильного татарського ока в ньому й миша не сховається. Тож залишалася єдина надія – на вірного вітрика. Але ж чи довго витримає він таку гонитву? Щоправда, незабаром мають з'явитися перші присульські байраки, але навряд чи вони зможуть надати безпечний сховок. Не тому, що малі, а тому, що слідів з собою не забереш. А по свіжих слідах кляті ординці будь-кого розшукають, з-під землі витягнуть. Проте іншого виходу немає. Треба спробувати. «До Барвінка, вітрику!» – вичавив з себе вершник. «Десь тут я наказав йому зачекати. До Барвінка!» У відповідь вітрик хитнув головою. «До Барвінка» то означало забратися в такі нетрі, де й розвернутися важко. Проте можна було, бодай, хвилю перепочити. А ногайці були зовсім поруч. Широкою підковою оточували вони самотнього втікача. Ті, що з боків, були юні, легші воїни. Вони мали відволікати увагу втікача, як мисливські пси відволікають оточеного ведмедя. Посередині летів сам Гафур Ага, дебелий, сивуватий татарин зі шрамом через щоку. Він не зводив з утікача пильного погляду. Стріляти в нього він заборонив ще зранку. І так було ясно, нікуди цей невірний не втече. Час від часу на вуста Гафур Аги набігала зловтішна посмішка. Надто вже впікся цей уруський розбійник, цей невловимий казак ординцям, аби здобути його мертвим. Ні, він потрібен був живий, аби шкіру з нього здерти, посадити на палюб посеред улусу. Хай усі побачать, що чекає на того, хто завдає лиха ординській державі. А цей завдав лиха чи не найбільше. Звідкілясь дізнався про час та напрямок татарського набігу на уруські села і попереджав своїх гауляв. З усіх уруських вивідників був чи не найвсюди сущіший і найневловиміший. То його сліди зринали біля Дніпровського острова Хортиці, Очакова, а той у самій Кафі, серці непереможного Криму. Скільки разів на нього влаштовували засідки і ставили пастки, скільки кінних загонів розсипалося через нього по неосяжних ординських степах, і все намарне. Вислизав він, як хитрий змій. Прокрадався, неначе вовк. Або перевертень, що приймав будь-яку подобу.
А чом би і ні? У них, невірних, усе може бути. А ворожбитів та перевертнів більше, ніж будь-де. Він, Гафур Ага, ще позаминулого року пересвідчився в цьому. Спонилися вони тоді зі своїм славетним родичем Саїд Мурзою перепочити у вибалку, оточеному старими могилами. Посеред ночі прокинувся Гафур Ага, повів око туди-сюди і завмер. На вершині однієї з могил замість татарського сторожа чітко вимальовувалася під місяцем постать вовка. Великого, завбільшки з теля. Не встиг Гафур Ага протерти очі, як вовка, мов лизень злизав. А замість нього промайнула і так само швидко щезла постать Уруса. Кинулися охоронці до могили, а від того й сліду не лишилося. Лише вартовий, дужий яничар, усе ще сіпався, спливаючи кров'ю. І не стрілою була пробита його горлянка, не ножем, а розпанахана могутнім вовчими іклами. А втікача, за яким оце зараз женеться він, Гафур Ага, зовуть Швайкою, мовляв, штрикає ордивців, мов Швайка. Про це надійний чоловік з урусів доніс. Він же й казав, якою приблизно дорогою мав повертатися цей Швайка від перекопу до свого повелителя, Переяславського старости. Похитнувся, захрипів знеможений кінь. Пронизливо вереснув Гафур Ага, на ходу перескочив на іншого і знову погнав услід за втікачем. Добрячий кінь у цього уруса. Вже третіх міняють татари, а нас догнати не можуть. Коли усе ж полонять цього Швайку, в чому Гафур Ага вже не мав ані найменшого сумніву, то коня його собі забере. Звісно, на такому перед турецьким султаном не погарцюєш, проте в поході про кращого годі й мріяти. А Швайку таки спіймають, бо вчора ще поранено його було, і крові либонь не один кухоль втратив. От лише б устигнути схопити Швайку до заходу сонця, і вся слава належатиме йому, Гафур Азі. Зненацька втікачів кінь почав забирати у бік, майже назустріч правому крилу. Гафур Ага вражено закліпав очима. Здурів той Швайка чи що? Сам у полон напрошується. Та ні, скидалося на те, що невірний уже не в змозі правити конем. Он як схилив голову на кінську гриву, то й підвести її не може. Проте на відстані польоту татарської стріли кінь Швайки знову вирівняв свій біг. І лише тепер розуміє Гафур Ага, у чому річ. Попереду забовваніла Діброва. «Не впускайте його!» – заволав він до свого правого крила. «Обходьте!» – зрозуміли Агу. Заходили кончуки по змилених кінських крупах. З останніх сил рвонули татарські бахматки вперед. Проте кінь Швайки, діставшись Діброви, щез за першими деревами. «Обходьте Діброву, не випускайте його!» Знову заволав Гафур Ага до свого правого крила, а сам кинувся по сліду. Гарні сліди, чіткі. Таких лишень сліпий не розгледить. Попереду Аги летіло двійко випробуваних охоронців – Мустем та Мустафа. Ці вже знають, що робити, не випустять невірного. Згинуть та не випустять. А втім, чому вони мають гинути? Того Швайку зараз можна взяти голими руками, як безпомічну перепілку. І це зробить він, Гафур Ага, сам, своїми руками. Різко вихопився Гафур Ага вперед. Обігнав Мустема, обійшов Мустафу. Попереду один закрут лісової стежини, другий. Гафур Ага низько прихилив голову до кінської гриви, аби вберегтися від гілок. Десь неподалік ніби форкнув кінь. Гафур Ага посміхнувся. Не інакше, як того Гяура Швайки. Рука сама потяглася до аркана. Ще через мить до нього долинув тихий, приривистий свист. І це було останнє, що почув Гафур Ага. Мустем і Мустафа, і всі, хто мчали слідом за ними, зненацька побачили, як звівся дибки,
і розпачливо заіржав кінь їхнього повелителя. Тієї ж миті сіра блискавка вилетіла з кущів і впилася в зашиїк Гафур-аги. І знову щезла, наче її й не було. Розширеними від жаху очима дивилися татари на свого конаючого агу, на величезні вовчі сліди, що чітко відкарбовувалися на багнистому чорноземі. Вони чули, що невірні можуть перетворюватися на вовків, але щоб у них на очах уруський вовкулака розтерзав безстрашного старого воїна, такого на їхній пам'яті ще не було. Хтось із татар нажахано зойкнув і почав розвертати коня. Подалі, подалі від цього місця, де за деревами причаївся потворний перевертень і от-от запустить в горлянку свої страхітливі вовчі ікла. За першим втікачем з голосним вереском сипонула решта. А за хвилю годі вже було зрозуміти, де у татарів ліве крило, а де праве. А коли кінський тупіт розтанув у березневому надвечір'ї, з протилежного боку Діброви вийшов знеможений вітрик. Він прошкував до старого воронівського городища, що зводилось віддалік над стрімким урвищем. На вітрикові, прихиливши голову до розкошленої гриви, лежав непритомний Швайка.